Справжні волейбольні баталії у віддаленому мирському селі. 15 листопада у селі Ясень Рожнятівського району відбувся традиційний міжобласний турнір з волейболу до 207-го дня народження Івана Вагелевича. Участь у змаганнях взяло 60 дітей, юнаків та дівчат з Рожнятівського та Долинського районів. Організаторка турніру Галина Василишин вважає, що волейбол – це не просто гра, а можливість відкрити дорогу у майбутнє, і пишається своїми вихованцями. Для мене волейбол – це, напевно, не перше місце в житті, але багато означає. І коли я бачу, що діти змагаються, у них є ріст, спортивний ріст. І для мене це дуже важливо, як для тренера. Сьогодні було 6 команд, було 3 команди юнаків, 3 команди дівчат. Тому що, напевно, дружба єднає, коли є дівчатка і юнаки, це завжди приємно дивитись на полі і вболівати за них. Історія турніру налічує понад 30 років. Раніше ці змагання були дуже престижними, тривали тиждень та збирали спортсменів не тільки з усієї України, а й з сусідніх країн. У 90-х роках через брак фінансування турнір занепав. Однак декілька років тому у місцевих активістів виникла ідея відродити змагання, які цього року вийшли дуже цікавими та напруженими. Золото здобула команда Рожнятівської ДЮСШ номер 1, срібло – команда з Вигоди, бронзу – Рожнятівська ДЮСШ номер 2. Дуже рада приймати участь в змаганнях, присвячених Дню Івана Вагелевичу, які проводили в селі Ясень. Сподобалося все, під час гри була дуже чудова атмосфера. Сама гра мені подобається тим, що дуже вирівнюються плечі. Це є ідея для здоров'я. Цьогорічний турнір відбувся за підтримки Тараса Виноградника, який надав призи усім учасникам – дипломи, медалі та фірмові турнірні чашки, а також кожній команді по професійному волейбольному м'ячу. Була боротьба, не дивлячись, що це сусідні села, сусідні райони, і вони поїхали додому з емоціями. Ну, я, наприклад, отримав багато емоцій, а діти, я думаю, точно. На жаль, законодавство України не забезпечує повноцінне фінансування. Повноцінне фінансування розвитку спорту, а саме, якщо ми говоримо про сільські населені пункти, то це взагалі, вибачте, не мраки повні. Тому дітям треба допомагати, тренерам треба допомагати, вихователям треба допомагати. І допомагати організовувати турніри, допомагати в придбанні обладнання, форми, ну всього, чим можна. На наступний рік організатори планують зробити турнір масштабнішим. Хочуть прийняти 5 команд юнаків та дівчат, а самі змагання проводити 2 дні.